Глава спеціальної моніторингової місії ОБСЄ в Україні посол Ертурул Апакан зустрівся з міністром оборони України Степаном Полтораком. Мені дуже приємно, що наші зустрічі з місією ОБСЄ і з вами як головою стали регулярними. І ми зустрічаємось або з вами персонально, або з вами з вашими представниками для того, щоб більш ефективно виконати Мінські угоди. Генерал армії України Степан Полторак підкреслив важливість перевірки представниками ОБСЄ інформації про недотримання незаконними збройними формуваннями вимог відведення важкого озброєння від лінії розмежування. Ірина Монастирська, Євгеній Солодовнік, час ЧЕ.